Він висловлює подяку церкві, яка надала нам приміщення. To give me the chance to play in this wonderful room. Що це дало шанс грати в цьому прекрасному органному залі. Він був багато разів у Луцьку. I used to say as a joke that Lutsk is my second home. Він завжди жартує, що Луцьк для нього це його друга домівка. And for all of you others who came. І усім людям, які зараз присутні в цьому залі. It is a pleasure to play when the church is filled up full of people. Що це дуже специфічно, коли ти граєш в наповненому залі людей.